Його називають золотою скрипкою, живим нервом і навіть сучасним Паганіні. Але сам про себе він скромно каже: «Я звичайний український музикант, який приїхав із найзахіднішої частини України – Канади». Сьогодні у програмі «Життєві історії» всесвітньо відомий скрипаль Василь Попадюк. Василь, а твоя любов до музики, то є генетична штука чи ні? Я думаю, все-таки, мабуть, що генетична, бо в мене і батько був музикант, і дідо музикант, брат музикант, так що в мене не було, як то кажуть в Житомирі, чойсу, не було в мене шансу бути не музикантом. Тобто і тато з такого мальовничого села Мишин Коломийського району, там, де звідти славилися музикантам, музиками і Мишинською горівкою. Ти часто згадуєш про те, що твоїм першим вчителем музичним був тато. Так. Але, наскільки я пам'ятаю, до музичної школи тебе привела мама. Так. Мама привела і вчительку по фортепіано, коли мені було 4 роки. От я починав займатися спочатку на фортепіано. Тато мене вже починав в 6 років вчити на сопілках іграти, бо він хотів, щоб я був флейтистом. От, але в 6 років пішов до нього і каже, що хочу грати на скрипку. От, і вже я був в нульовці з 6 до 7, а в 7 років то я вже поступив в школу цю для дурьоних дітей. З кого тоді складалася твоя родина? Де ви жили? Я родився у Львові потім, бо тато закінчив Львівську консерваторію. Мама також працювала, здається, в Театрі Заньковецької, вони познайомились, там я родився. Потім тато закінчив консерваторію і його запросили в місто Кіровоград. Це був такий колектив «Ятрань», Кривохижа там художнім керівником був. Тато мій був музичним керівником, мама там танцювала, а потім тата вже запросили в Київ хор «Вірьовки». От, і ми приїхали, і мій вже молодший брат родився в Києві. От, так що мені було років 5, ми вже переїхали до міста Київ. Твій тато, наскільки я розумію, був ще тим відомим музикантом. Так, саме так. Він був біля витоків Троїстих. Так, Троїстів. То він це придумав насправді. І це на базі хору «Вірьовки». Вони це зробили, зробили ці цікаві інструменти, як козобас, там коза і так далі. Це вони перші зробили? Так, я не знаю, чи до них хтось це робив, але на професійному рівні вони це робили перші. Бо це було на початку 70-х років. От, і вони постійно навіть їздили окремо від хору «Вірьовки» так само по всяких там Японіях і Латинських Америках і так далі, як троїсті музики. Ну і в складі хору «Вірьовки» вони також об'їздили, здається, весь світ. Коли тато їздив по світу, ти просив, щоб він привіз якісь сувеніри? Він мені привозив платівки такі, вініл. От, то я був в школі номер 1, бо в мене всі переписували потім. «Earth, Wind & Fire», «Чикаго», в мене були ці всі пластинки. Навіть в 81-му році тато привіз з Канади «Квітку Цісик». В мене є пластинка з її автографом, але платівка. Ще взагалі ніхто тут не знав, хто це. От, потім я так цікаво дивлюся по телевізору, що ми перші дізнались в 89-му році, хто такий. Я вже в 81-му році знав, хто це. От, і було дуже цікаво. Ну, звісно, жвачки для друзів, це ж понятно, джинси і так далі.
Про Василя Попадюка кажуть, він народився зі скрипкою в руці і з тризубом у серці. Його талантові дивується світ. Йому аплодують президенти і королі. А він залишається простим і відкритим, ніколи не забуваючи про своє коріння. Я чув історію, що тато привіз певні брошури від діаспори. Так, я начитався, там намалював тризуб в туалеті. Ну, були неприємності. Тато 5 років більше нікуди не їздив. Слава Богу, що допомогли там. Мами був танцювальний колектив, і батьки одної з дівчинки, то якось це все прикрили, бо могло бути ще набагато ліпше. Так, як кажуть, оділились легким іспугом. Ти вчився у школі для обдарованих дітей, школа імені Лисенка. Скажи мені, будь ласка, як тобі давалося навчання? Яка класно. Була атмосфера? Дуже супер. Я згадую дитинство. Ну, взагалі мені здавалося, що це школа антирадянська така. Просто антирадянська школа, бо мені повезло, що ще були ті вчителі, які після революції, ще, знаєте, у них такі, у них в першу чергу, вони працювали не за гроші. Вони працювали ради ідеї, щоб їхній учень був ліпше, ніж інший учень. Там були дуже кумедні ситуації. Так як я зараз згадую, тоді мені не було смішно, бо це було наше життя. Зараз я згадую, це можна кінокомедію писати. Наприклад? Наприклад, був такий педагог, я без фамілії, добре, бо не дай Боже. Да? Такий педагог, він був трошки контужений, він так каже: «Дівочка, ти ніколи не будеш грати на скрипці, у тебе криві ноги». Наприклад, таке. Якщо тебе і ті ідіоти поставлять 4, я тебе скрипку на голові розоб'ю. Ідіоти – це решта педагогів, такі ж самі. Тобто, були такі просто цікаві моменти. І ще було цікаво, що поруч була кіностудія Довженка. У нас знімали з уроків, там, на всякі масовки, так і далі. Ми знімалися там. Діти у нас такі неординарні були. Взагалі, школа Лисенка, хореографічне училище, це все в одному приміщенні. І з боку художня республіканська школа, це знаходиться в Яру. Тут пивбар, Яр, да, і вагончики, дитяча залізна дорога, які зимою там не їздять, да, не працюють, можете собі уявити, що там творилося. Цікава школа, дуже цікава школа. Вона унікальна, вона просто унікальна. Дійсно, люди жили тільки, можна сказати, мистецтвом. Оточення, середовище, це ж все було, всі діти, ми ж всі були музиканти. Ми ж пропадали в цій школі цілими днями, і всі друзі, і так далі. Хоча, коли я там був, в мене, коли я вже став трошки старший, то приїжджав, як кажуть, на район, да, додому. Мені давали гітару, тут же приїжджав Бобік, нас всіх забирав, то так було постійно. Тобто доводилося і у відділенні побувати? Я ще грав в вокально-інструментальному ансамблі, не буду називати ім'я, для трудновоспитуемих подростків. Навіть так? Ну а як же, я був хуліган. Да. А той ансамбль, ім'я якого можна називати, це ж теж було ще у дитинстві, так? В дитинстві, опришки у нас були такі, так. То в Києві ж не знали, що це таке, так нас називали отришки. Ми грали легенду про Довбуша. Я читав тоді книжку такого Агната Хоткевича, вона мене дуже вразила, про Довбуша. І ми взяли цю. Я їздив на кожне півроку до баби туди, в Коломийський район, як баба казала, на вакації. Там я і колядував, і збирав ці всі пісні, там ходить Довбуш молоденький, там бла-бла-бла. Ми це перероблювали в такі ракешники, таке щось баялі. В групі я грав на гітарі. Ми грали і Deep Purple, ми це все знімали. Synthesizer Fire пробували так, щоб навіть було смішно, бо моя мама працювала в Палаці піонерів, там дитячий танцювальний колектив «Веселка». Ми їм їздили, так зробили, що ми їм акомпонували. Але за це нам Палац піонерів таку апаратуру класну дав. Просто супер. Там у нас в ті часи були там регенти ті всі. Класно. І ми так трошки тягали звідти. Школа ж, вона ж не давала право працювати, вона тобі давала право поступати в консерваторію. Це ж, якщо ти не поступав в консерваторію, то це ЧП.
як вони казали, бо це школа при консерваторії, педагоги всі з консерваторії. От, це школа при консерваторії. От, тобто другого шляху не було. Я поступив в консерваторію, почалось навчання, і на моє велике щастя вийшов закон, що можна з першого курсу забирати в армію. Мене забрали в армію, це в листопаді. От, я прийшов з армії, і цей закон відмінили. Де ти служив? В ансамблі пісні п'янки Київського воєнного округу. Були в гарячих точках, були в Тунісі, в Африці, були в Чорнобилі і так далі. Ну, це бойова задача тодішнього ансамблю пісні і пляски – це була бути на передовій. Це не така служба, що ми сиділи в Києві і там виступали в Палаці України день і ніч. Ні, це не так. Це ми їздили по всім частинам, літали по всім частинам. Ансамбль був в Афганістані, був в Африці, був, де він тільки не був. О, ну, піднімати дух бійців – така була тоді ідеологія. Наскільки я розумію, саме Чорнобиль у майбутньому вплинув на твою подальшу долю. Так, ну, мені лікарі сказали, що не можна вже жити в Києві. І тоді ще ніхто не знав, що це, як це, з чим його їдять, цю радіацію і так далі. Я трошки захворів, я дістав там тіретоксикоз середній тяжесті, я не знаю, як це по-українськи. Але справа в тому, що мене потім в Німеччині провіряли, нічого не знайшли, все нормально, видно. Щось друге було. Але тоді так налякали, і я попав в Москву. Я жив потім в Москві, працював в Москві. От в театрі Назарова і в театрі Вахтангова. Саме цей період роботи московський зробив з тебе справжнього музиканта? 100%. Чим він тобі запам'ятався? Ну, по-перше, зустрічу з дуже класними, цікавими, самобутніми музикантами. З усього Радянського Союзу були і вірмени, і грузини. Це була музика народів світу. І з кожної республіки набрали музикантів. Я попав з України, от, представляв Україну. І було досить цікаво. Нас навчали там грі на різноманітних інструментах. Національних інструментах, там, вірменський кіменча, азербайджанський гіджак, дудук, всі різновидності. І дуже цікаво. Але справа в тому, що вони робили це настільки професійно, Володимир Назаров він робив, бо ми називали це носії, да? От, що, наприклад, циганський номер ставив Толік Вербицький з театру «Ромен», там грузинський приїжджав грузин. Українські там ми старались так робити і дошліфовували до того, що не було навіть акценту. Я співав в грузинському хорі так само. От. Ну, це було цікаво. І ми майже не виступали в Союзі. Ми були візитівкою Радянського Союзу тоді. Їздили з Горбачовим там на різні його візити. От, і гастролювали. Як ти знову потрапив до Києва? Справа в тому, що Союз розпався, я вернувся, і так як всі вернулися всі додому, і театр розпався. Я зразу пішов працювати в колектив «ГОПАК». Ми їздили в Америку, і в Канаду ми їздили, і там по Європі. Якось після Канади другої мене окремо ще раз запросили, мене і Валеру Самойленко, Валерія покійного Самойленко, Олю Онищенко. От нас запросили на концерт окремо туди, і вже так. Я з Валерою лишився, Оля вернулася. Ти звідти не повернувся? Ні, вже з третього разу я вже не повертався. Що тобою керувало у той момент, коли ти вирішив залишитися? Ну, справа в тому, що це не були ніякі не політичні там погляди або ще щось. Просто я країна просто відроджувалася, ставала на ноги якось, і була така нерозбіриха з цим всім, що було. Я бачив, що музикантам тут просто не до музикантів. А мені хотілося грати на сцені, туди запрошували на концерти. Ну то я їхав і грав. Може, і не треба було так робити, але я вирішив свій шлях там. Тим більше, що якось дійсно був попит там. Василь Попадюк – українець за походженням, канадієць за місцем проживання і громадянин світу за талантом, яким захоплюються в усьому світі. Варто один раз почути скрипку Василя, як ти одразу стаєш шанувальником його музичної обдарованості.
Я почав грати на всяких фестивалях. От. Потім мене побачила одна піаністка Майя, каже, я тобі маю для тебе роботу. І це буквально так, я тільки приїхав. Спочатку в балетній школі я там працював 6 днів, а потім я доріс до такого рівня, що рівня. Ну так мені це смішно, ну, але так сталося, що я був піаністом в національному балеті Канади. От. І така робота дуже смішна. А чому смішна? Ну, ви знаєте, вони мене любили за те, що я їх ненавидів. Тобто? Ну, мені, ну я ж не балетний чувак, і мені це, я над ними так знущався. Уявіть собі, от зірки канадського балету, так, Рекс Херінгтон, там такі відомі, да? Вони в мене на репетиції скакали під три танкіста, під Ленін, «Всіда живою», я їм грав, там все, що я що на голову падало. Я себе сам веселив, бо то треба було по 6 годин сидіти і видумувати. Вони мене любили, то, що я імпровізував і не грав, там бабушки приносили 6 кілограм нот і там щілкунчик 40 років підряд. А я це все перероблював, всякі, що мені на голову падало, там, знаєш, «Люблю-люблю Канарі» вони скакали. Я ж сам сміявся, ну це треба було просто камеру брати. До мене мама, коли приїхала, вона ж балетна, я кажу, мама, ти сиди і тільки не смійся, бо вона вижену з роботи. Мама там досилася, там, я вже що там так, і мурка під пліє було, і все, що хочеш. Потім мені дуже повезло, несамовито повезло, це я грав на такій CNE, це канадська виставка, яка проходить кожен серпень. І там концерти проводяться 2 тижні, відкриті площадки і закриті павільйони, і міняються постійно. От, і я погодився там грати, там по 3 рази в день, по 4 рази в день, і познайомився з таким греком Павло. Він гітарист, він там місцева зірка канадійська. От, він родився в Канаді, але він грек. І він грав після мене. І потім він до мене підійшов, каже, я хотів би, щоб ти зі мною записав, заграв в моєму альбомі. Ну, я пішов, записав, для мене воно здалося таке дуже таке, легке. Я записав скоро йому цілий альбом, наклав скрипку. Каже, скільки я тобі? Він каже, нічого не винен. Ну, то було легко так. І через 2 тижні він мені позвонив, каже, я тебе запрошую на 150 концертів по цілій Америці і Канаді. І так я з ним пропрацював 6 років. Ми їздили від берега до берега, разів 40 я переїхав. Я був всюди. Канадці стільки не бачили, і американці, скільки я. От там. Я був в всіх штатах, всіх провінціях, в багатьох містах, маленьких, великих, любих. Ну, цікаво, дуже цікава країна. 2 країни, можу сказати. От. І так я з Павло працював і подивився, навчився в нього, як цей бізнес працює. Я створив свій гурт. От. І вже, коли мене Джесі Кук запросив на запис DVD в Монреалі свого DVD, Павло це не сподобалося, бо то його ніби як конкурент. Ну і так ми розсталися, але я вже мав свою групу, я вже починав на себе працювати. Сьогоднішній репертуар і стиль виконання Василя Попадюка має назву World Music. Вважається, що скрипаль створив власний жанр, поєднавши класичну, фольклорну, популярну музику і джаз. У чому родзинка Папа Дюк Бенд? Чим ви відрізняєтеся від решти? Ну, по-перше, у нас змішані стилі різні. Це взагалі називається World Music Fusion, Gypsy Fusion. От, бо у нас і інтернаціональний бенд, у нас працює індієць з Еквадору, барабанщик з Куби, 2 цигани з Угорщини, отакий склад. І кожен привносить щось своє. І у нас такий є свій стиль, і слава Богу. Я не знаю, він не можу сказати, що він супер, там дупер, ну він інакший. А в Канаді, що я зрозумів, і взагалі за кордоном, якщо ти унікальний хоч в чомусь, то це має право на життя. Якщо ти будеш Брітні Спірс, або навіть співати ліпше, ніж Брітні Спірс, вже є Брітні Спірс. Другий Брітні Спірс не треба. Тобто, треба відрізнятись хоч чимось, щоб вижити, щоб мати якусь свою унікальність. Воно не обов'язково має бути така та бомба така, але воно не має бути подібно ні на що. Мені повезло, я грав з покійним Джеф Хіллі. От, і Джеф купив, ну, зробив клуб новий. І запросив всіх з music industry, музичної індустрії. От, і там сиділи, я безалкогольне пиво пив, і переді мною якийсь дідо сидів, такий дідок, видно, якась акула там в music-бізнесі така.
Ну і так п'ємо, і так говоримо один за одним. Він каже, а ти хто? Я кажу, скрипаль. Він каже, ой, скрипаль. Каже, так тобі. Каже, щоб вижити, тобі треба в матроській формі на скрипці чи чотку танцювати. Ти, ну, образно так, ти розумієш? Ну, є сенс. Треба бути чимось унікальним, щоб вижити. Я ще приймав участь в 2003 році в телевізійному конкурсі, там, де я CBC, Canadian, Great Canadian Music Dream. На цей конкурс я випадково попав. Соломія, тоді ще моя дівчина, вона відіслала моє демо, навіть без мене, там заповнила якусь аплікацію. От, потім мені дзвонять, кажуть, що ви пройшли на другий тур. Я кажу, який тур? Ну, це, думаю, вау. От потім я зіграв другий тур, перейшов в третій тур і вийшов в фінал. Я там зайняв друге місце, але вже серед жанрів, бо серед скрипалів я переміг, було там 15 тисяч учасників, серед скрипалів я переміг, а потім вийшли хіп-хоп, я, рок-група, госпел, він співає церковні пісні, і поп. І от вже глядачі по телефону вибирали, хто ліпше. Ну, як це можна вибрати, скрипка чи рок? Ну, ви розумієте, я вже думаю, що ця ерунда і тут повторюється. От. Але так, став я відомий, дякуючи цьому конкурсу, так і тут. Це такий талант-шоу було. Так, так. І вже було легко, вже більш-менш легко було. Давай, звідси, так? Да? Раз. Василю, який інструмент сьогодні з тобою на концертах? Ця скрипка, мені її дали пограти, але друзі, після того, як мене вкрали мою, це скрипка Гваданіні, італієць, але, чорт його знає, звучить вона дуже благородно, але вона більше така жіноча, я люблю такі більш чоловічі скрипки. От. Ну, вона дуже приємний тембр має. Ну, якщо вірити то, що написано всередині скрипці, то вона 1770-го і так далі, але насправді чорт його знає. Ти як виконавець дуже вибагливий у побутовому райдері? Ні, абсолютно ні. Що тобі треба? Вода без газу і все. Якщо на те буде твоя ласка, розкажи кілька слів про своє приватне життя. З кого складається твоя родина? Не люблю розказувати про приватне життя. Хоча останнім часом чомусь почав. Ну, в мене доньки, Катруська, Софійка, Моряна, жінка Соломія. В жіночому царстві, так можна сказати, живу. Ти живеш у якому місті в Канаді? Отава. Ми переїхали в Отаву. Дружина зараз працює на уряд. Ми жили років 15, ну, на більше.
в Торонто, а зараз вже років 6 ми живемо в Отаві. У тебе троє дітей, хтось із них цікавиться музикою? Вони всі цікавляться музикою, але я не ставлю задачу, щоб вони стали музикантами. Там Катруся і Софійка ходять там на фортепіано, от, але в той самий час одна ходить на гімнастику, друга ходить на фігурне катання, от, і на математику. От, старша в театральному університеті, вона грає в французькому театрі, читає Мольєра в оригіналі. Діти цікаві, вони розмовляють трьома мовами – французькою, англійською, українською. У тебе вистачає часу на родину? Ні, але коли я приїжджаю додому, то вистачає. Тобто я присвячую себе, коли я коло них, я стараюсь хоча б там 3-4 дні на тиждень побути з ними так повністю. А ти себе вважаєш хорошим батьком? Ні, бо мені можна на голову сісти, мабуть так. Да, я не строгий. Але я готую їсти, як єврейська мама, я все це там, щоб, як моя жінка каже, тобі головне, щоб їм шлунок набити, а все решта. Якби була можливість щось змінити у твоєму житті, багато, що ти змінив? О, я дуже багато би що змінив. Я зробив дуже багато помилок, і я знаю, що якщо б їх не робив, то життя пішло би інакше, але невідомо, чи ліпше, але інакше це точно. Румунська королева Єлизавета Ноєвицька говорила: людина наче скрипка. Коли вривається остання струна, ти перетворюєшся на дерево. Я бажаю, щоб ваші душі звучали чисто і світло, а струн застачало надовго. Це була програма «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звєрєв. І сьогодні моїм гостем був відомий скрипаль Василь Попадюк. Дякую за участь в програмі. Дякую. Побачимось.